Прайм-вечір «Акценти». Ведуча Ірина Воробей. Українське радіо «Чернігівська хвиля» продовжує свою роботу на годиннику 17.16. Ми працюємо у студії наживо. Сьогодні понеділок, 14 вересня, і говоримо ми про програму бюджету участі, яка реалізується із Чернігівського міського бюджету. Зі слів Тетяни Романової, представниці робочої групи з реалізації бюджету участі при Чернігівській міській раді, це вона написала на своїй сторінці Фейсбуку, і сьогодні пані Тетяна знаходиться у нас у студії, 82 проекти, 34 малих, 48 великих, змагатимуться за їх фінансування у рамках програми реалізації громадського бюджету. У Чернігові розподілять 1% міського бюджету. Цьогоріч на пропозиції мешканців спрямують 21 мільйон гривень. Ну і реалізація проєктів відбудеться у 2021 році. Яким буде бюджет участі в Чернігові, ми говоримо з гостями нашої програми. Це Ольга Палькова, Сіверчевська, представниця робочої групи з бюджету участі при Чернігівській міській раді, Павло Пущенко, експерт спілки громадської ініціативи України, Тетяна Романова, представниця робочої групи з реалізації бюджету участі при Чернігівській міській раді. Ви можете ставити своє запитання гостям студії, зателефонувавши нам за номером 774050, або надсилати свої повідомлення у Вайбері та Телеграм за номером 097-338-9966. Будемо чекати на ваші повідомлення. Пане Павле, що це за проект «Бюджет участі», якщо можна коротко, для тих, хто ніколи не брав і не знаю, що це таке. Ну, якщо коротко, то він в Чернігові реалізується класичним способом. Тобто в нас виділяється, як ви сказали, 1% коштів міського бюджету. Будь-який житель Чернігова може запропонувати ідею проєкту. Інші жителі міста Чернігова підтримують ці ідеї. І хто набрав більше голосів, чий проєкт набрав більше голосів в рамках тієї суми, виділеної на реалізацію, наступному році міська рада за свої гроші, за, скажімо, руками розпорядників головних, да, тобто відповідними відділами, управліннями, реалізує ці проекти. Тобто ідея мешканців реалізується владою. Ідея дуже хороша. Пані Тетяно, дивіться, тобто у мешканця є ідея, йому треба її реалізувати, а що для цього треба, щоб ця ідея була реалізована? Тобто які кроки, щоб його заявку було, щоб ви розглянули цю пропозицію? Перший крок – це весною треба подати сам проєкт. Написати, заявка є на сайті Чернігівської міської ради в розділі «Бюджет участі». І там взяти заявку, заповнити її і подати. Далі йде вже розгляд робочою групою, профільними управліннями взагалі цієї заявки. Після цього засідає робоча група, на якій погоджують, пропускають далі на голосування або не допускають цей проєкт. І після цього вже відбувається голосування. Це восени вже відбувається голосування мешканцями всього міста Чернігова. А як ви обираєте, цей проєкт проходить голосування, цей не проходить голосування? Цей може бути брати участь в бюджеті участі? Да, у нас є положення про бюджет участі. І в цьому положенні визначені чіткі критерії, взагалі, які проєкти мають можуть реалізовуватися у місті Чернігові, які не можуть бути реалізовані. І от, власне, по цим критеріям відбираються проєкти і допускаються до голосування. Одні з головних критеріїв – це загальна доступність, тобто проєкт має бути загальнодоступним абсолютно для всіх мешканців міста. Також є критерії, які, ну, знову ж таки, проєкт має бути реалізований на території міста Чернігова, а не на територію області. І, до речі, в нас в цьому році теж багато проєктів подали саме ті, які реалізовуються на території області. І люди витратили багато часу на написання цього проєкту, але, на жаль, ми не можемо допустити, тому що місто не може фінансувати об'єкти, які знаходяться на території області. Давайте послухаємо київського експерта. Це Костянтин Плоский, заступник виконавчого директора Польсько-Української фундації «Паусі». Він говорить, що бюджет участі став показником доброго врядування. Ну, він говорить про історію виникнення програми бюджет участі в Україні та місце Чернігова в цій історії. Давайте будемо слухати пана Костянтина.
Починалося це в 2015 році, коли ми, фундація Паузі, запропонували тоді першим трьом містам в Україні, Чернігову, Черкасам і Полтаві, розпочати партиципаторний бюджет. Не було ще досвіду в Україні зовсім ніякого, і ми спиралися на досвід польський. І необхідно сказати, що погодилися ці три міста перші. Було багато скептиків, безумовно, тому що говорили, ну як це, хто ж буде подавати проекти, хто ж буде голосувати, тут на вибори іноді мало приходять людей. Почали цей процес, і необхідно сказати, що ніхто тоді не очікував, що сьогодні вже громадський бюджет – це до певної міри стандарт такий. В Україні сформувався стандарт доброго врядування. Це більше навіть систем оцінки діяльності місцевого самоврядування. Використовують бюджет участі як показник такий, чи є, чи нема. Бюджет участі як один з показників доброго врядування. І саме Чернігів, до речі, став засновником такого стандарту, тому вже війшов в історію своєю такою наснагою. Що треба сказати про початок? Тоді ж початок був не просто, повторюю, що було багато скептиків, нічого не було на руках українського досвіду. Ми тоді знайомили і чернігців, і їх колег з Черкас, і з Полтави, з польським досвідом. Проводили семінари, і була поїздка в Польщу. І тоді цей процес Чернігів пройшов. Перше, до речі, місто в Україні, яке запропонувало таку вже повноцінну, повну модель громадського бюджету від початку до кінця. Став прикладом для багатьох міст Чернігів в Україні. Ми, фундація Паузі, ми загалом протягом 4 років підтримали більше 40 міст і об'єднаних територіальних громад в Україні, які запроваджували громадський бюджет. І велика частина з них спиралася на досвід, в тому числі Чернігова. Це необхідно сказати, що от нормативні документи, які були розроблені, це були перші в Україні нормативні документи, і вони багато років слугували, і до сих пір слугують прикладом і зразком для того, щоб починати громадський бюджет або впроваджувати. Потім народилася ціла низка експертів чернігівців, які допомагали нам, фундації Паузі, і іншим ініціативам в розповсюдженні в Україні. І ми цей досвід передавали чернігівські і показували ці експерти. Один з стандартів, який Чернігів запропонував, це відкритість у роботі робочої групи громадського бюджету і відкрите засідання робочих груп, і інформування містян про рішення робочої групи, і консультації щодо рішень стосовно громадського бюджету. Це все Чернігів впроваджував і впроваджує до сих пір. І це є певною мірою зразком. Потім ще такий момент, який я хочу згадати, стандарт або робота чернігівців у залученні мешканців. Я дуже добре пам'ятаю 15-й рік, це перший громадський бюджет Чернігові і перший, по суті, в Україні громадський бюджет. Коли були на етапі подачі проєктів, а нагадаю, що тоді взагалі містяни не знали, і в Україні не знали, що таке громадський бюджет. Була відсутня інформація. Ніхто не знав про це, що це таке, не було досвіду. І проводили таку кампанію з зустрічі з мешканцями. Тоді Чернігівська міська рада зорганізувала таку кампанію, була зустріч з мешканцями, там в одній зі школи мешканці казали, що ми не знаємо, які ми можемо проєкти підготувати. І загалом про бюджет участі вони так почули і не вірили в те, що так може відбувати. Що подадуть проєкти, буде голосування. Але тоді от модератори, які вели цю зустріч, вони зразу сказали, давайте тоді добре розіб'ємося на групи і подумаємо, які у нас є загалом проблеми, де там, де ви живете. І пам'ятаю, мешканці розбилися на декілька груп, зразу з'ясувалися, що є ідеї, які проєкти можуть бути подані. І такі ідеї зразу накидали і пішов цей процес. Тобто сунули цей камінь або таку пересторогу мешканців. І мешканці сказали, так, ми подумаємо щодо проєктів. І надана була інформація, і вони так потім розійшлися. Ну і в перший рік 73 проєкти, оскільки я пам'ятаю, було подано. Успіх був. А коли проголосувала більше навіть 11 тисяч людей, то це загалом був приголомшений такий успіх. І багато скептиків, а тоді спостерігали. Багато хто в Україні спостерігав за цим процесом в Чернігові, тому що це був перший процес. Тоді це показало, відкрило дорогу тоді для інших, що це можливо. Потім продовження цієї тенденції в Чернігові, збільшення проєктів, збільшення кількості голосуючих. У 16-му році було 20 тисяч голосуючих, приблизно, в 2 рази більше. Вона продовжується, і безумовно можна там говорити про те, що можна вдосконалювати в громадському бюджеті. Цей процес нескінченне вдосконалення. Чернігів тримається, і це дуже, здається, це головні перемоги Чернігова, тримається цієї лінії, продовжується громадський бюджет. А це я вам скажу не просто, тому що міста деякі зупиняються з громадським бюджетом, тому що не бачать, як далі його продовжувати. І в Україні вже такі приклади є, і в інших країнах. Чернігів тримає цю лінію, громадська активність не знижується, тримається на рівні, а навіть збільшується і в подачі проєктів, і в залученні. Відкрита робота робочої групи. Бачимо, і засідання транслюються, і рішення оприлюднюються, і мешканці інформуються про цей громадський бюджет. Тому я б сказав, що це значні перемоги,
в умовах того, що Україна знаходиться в трансформаційному, по суті, періоді. Такому затягнутому, але трансформаційному. Нас багато що тримає. І в цих непростих умовах таких громадський бюджет Чернігів продовжується. Тому це перемога Чернігова, перемога. Ну, дивіться, пан Костянтин Полоскій вважає, що бюджет участі чернігівський – це перемога, навіть на всеукраїнському рівні. От, пані Тетяно, ви писали на Фейсбуці, що облаштування спортивних майданчиків у школі у цьому році залишається трендом бюджету участі в цьому році. Але також є і свіженькі ідеї, які надихають. От давайте разом будемо про ці свіженькі ідеї, які надихають, говорити. От говоримо про ідеї. Серед проєктів цього року – музично-світлово-кольоровий фонтан, водограй «Красний міст», скульптурно-музичні лавки в образі симарглів, створення добровольчо-пошукового загону взаємодопомога чернігівців при розшуку зниклих. Пропонують створити японський сад у Центральному парку культури. А що вас надихнуло? Я хочу кожного із вас, із учасників нашої програми, аби ви розказали, пані Тетяно. Ну, по-перше, мене надихнуло, що люди подають нові ідеї. Тобто, оце ну, вже така... Це ви про фонтан водограй «Красний міст» говорите? Ну, це якби не дуже... Ну, якби, нехай буде ця ідея. Ну, я не можу оцінювати щодо, наскільки вона класна, мені там подобається або ні. Але я говорю про те, що люди подають нові ідеї. Тобто, те, що не подавали, наприклад, минулого року або позаминулого. Це не тільки про фонтан, там ряд є ідей, які ну, в цьому році вони просто подані перший раз. Наприклад, той ж самий японський сад. Ну, це класна ідея, креативна, свіжа. Знову ж таки, там двір-сцена у дворі на П'ятницькій вулиці. Так само це свіжа ідея, це нова. Такого у нас ще не пропонували. Той же самий собачий майданчик, облаштування для вигулу собак. Про це багато говорили. Да, скоріше за все на Масанах, але там буде уточнюватися ще місце. От. Про це теж багато говорили, але от, ну, якби перший рік, мабуть, що хтось теж подавав, але це теж ну, така більш-менш нова ідея. От. Тобто, ну такі от, я мала на увазі, що більш... Тому що ми звикли, що подають там облаштування майданчиків. В цьому році дуже багато теж подали облаштування спортивних майданчиків, дитячих. Ну, про спортивні майданчики ми поговоримо, а поки що те, що надихнуло, от, пані Ольга, що вас надихнуло? Ну, пост про надихання писала Тетяна. От, що здивувало? Мене надихнула якість проєктів. Річ в тім, що я вже третій рік в робочій групі, і ми щороку зустрічаємось з тим, що громадяни пишуть проєкти, і потім вони ж самі розчаровуються на робочій групі, тому що вони якісь моменти не продумують, і, наприклад, їм не вистачає суми максимальної ну, для реалізації їх ідеї. Її може не вистачати, чи як ситуація з обласними проєктами, тобто проєктами на обласній землі чи на обласній території, вони розчаровуються, тому що ну, не може чернігівський бюджет направити туди гроші. От, а в цьому році мені дуже надихнуло те, що люди дуже добре продумали проєкти. У нас дуже мала кількість проєктів, всього 11 штук, які пішли на доопрацювання, і 4 з них – в принципі, пішли на доопрацювання тільки тому, що у управління ЖКХ з'явилась додаткова ну, якби, потреба, про яку вони нам завчасно не повідомили. А в цілому можна сказати, що майже всі проекти пройшли через тільки одне слухання. Тобто це говорить про те, що люди дуже добре підготувалися, коли писали проекти. Багато хто з них зробив презентації. Для мене це дуже високий показник, тому що, значить, люди реально думали, як це має виглядати, де це має знаходитись, які характеристики вона має мати. І підготували документ, щоб люди, які будуть приймати рішення, так чи інакше бачили, щоб ну, не шукали, можливо, могли ознайомитись не з текстовою формою, а з візуальною формою своєї ідеї. Пані Ольго, звідки гроші на проєкти? Ми запитували, як взагалі кошти ці використовуються. Запитували у Олени Денисенко, начальниці управління фінансів Чернігівської міської ради. Давайте будемо її слухати, що вона нам про кошти розповідає.
Це кошти міського бюджету. Це просто у нас є діє програма, є порядок. 1% від обсягу загального фонду попереднього року спрямовується на бюджет участі. Ну, контролюється так, як звичайні бюджетні кошти. Проводяться всі процедури відповідно до норм бюджетного законодавства. Бували різні випадки. Встигали, не встигали зробити головні розпорядники. Вони потім дороблювали на наступний рік. Інколи буває так, що за цей рік тільки змогли узгодити земельні питання і розробити проєктно-кошторисну документацію. На наступний рік вже проводиться саме виконання цього проєкту. На наступний рік приймається інший бюджет. І якщо в бюджет вже розроблена проєктно-кошторисна документація, головний розпорядник подає цей уже проєкт як до виконання вже на наступному році, вже не як бюджети участі, а просто в зв'язку з тим, що розроблена проєктно-кошторисна документація. Пане Павле, це я звертаюся до Павла Пущенка, експерта спілки громадської ініціативи України. То виходить, що всі проекти бюджету участі розглядає комісія, розглядає робоча група. Ну, дивіться, от у нас є ще приклади тих проєктів, які будуть балотуватися і брати участь у перемозі. Ну, боротимуться за перемогу. От відновлення тротуарного покриття на території зупинки громадського транспорту залізничний вокзал. Облаштування освітлення ділянки дороги вулиці Іськова, вулиця Михайлевича для безпечного пересування пішоходів та водіїв у темний період доби. Зробити водовідведення шляхом будівництва внутрішньої мережі зливної каналізації, це я все про проекти кажу, загальною протяжністю там 141 метр. Реконструкція зони відпочинку та влаштування паркінгу на прибудинковій території міського пологового будинку. А чому ці проекти не реалізовувалися з бюджету міської ради? Це ж комунальні питання, пане Павло. Дивіться, знаєте, в чому є ще плюс бюджету участі, крім того, що це активізує громадян, дозволяє їм там, скажімо так, комунікувати між собою більше і так далі. Це насправді показує владі ті питання, на які вона, можливо, не звертала уваги вчасно. Та, ну, не можна за всім слідкувати, і, можливо, вони думали, що це не так актуально насправді, але якщо такі проекти подаються, і люди за них голосують, значить влада бачить, що тут є проблема. І навіть якщо такі проекти не проходять, да, вчасно, ну, або не збирають відповідної кількості голосів, то розумна влада, вона їх бере собі на олівець, що називається, да, і після цього вони... Ближче до мікрофону. Да, і після цього вони... реалізують цей проєкт вже, можливо, за інші гроші. Так? І це нормальна практика насправді. Тому що бюджет участі насправді це один з інструментів показати владі побачити, а громадянам показати проблемні місця, пане, які є в місті. Пане Павло, однак не буде чи так, що коли ми будемо розглядати один проєкт, то ми забираємо якраз таки свою увагу на інший проєкт. Дивіться, у нас кандидати, коли йдуть на вибори, їх теж дуже різних багато. А люди самі визначаються, хто перемагає. Так само і тут, розумієте? Все ж таки, в нас право подавати є будь-в кого, да? І є певні вимоги до проєктів. Якщо ж вони не набирають достатньої кількості голосів, значить, вибачте. Пані Ольго, прокоментуєте? Ось дивіться, тут безліч проєктів, які стосуються за великим рахунком комунальних питань Чернігова. Чому вони в бюджеті участі? Тому що вони цікаві людям, так чи інакше. Річ у тім, що ну, більше всього в Україні в цілому, в місті, в Чернігові, також людей не задовольняє саме стан, як би мовити, їх навколишнього середовища. Тобто вони ходять по розбитим тротуарам, по темним вулицям, і є бажання змінити саме це, те, що людям болить. І тому, оскільки в нас, умовно кажучи, там 25 років нічого в місті не робилося, от, чи може вже я в цифрах заплуталась, то, звичайно, на першу лінію виходять завжди комунальні проблеми. І люди подають подібні проекти. Дивіться, змінювати положення, змінювати громадський бюджет пропонує Анна Ніколаєнко-Баєва, голова так. громадської організації Асоціації демократичного розвитку. От давайте ми пані Анну зараз послухаємо.
бюджет участі це було перше місце, це Чернігів, де був він запроваджений. Якби від початку це була ідея, щоб людей більше зацікавити, щоб вони брали участь в житті міста. А зараз вже якби мені здається, на мою особисту думку, що треба вже змінювати положення і якось трошки змінювати цей громадський бюджет, бо в такому вигляді він зараз є, це вже не дуже є добре. А які проекти мають бути? На мою думку, це мають бути більше проекти від громадськості. Тобто це не від комунальних установ, як від освіти чи якихось інших управлінь. У нас дуже багато проєктів на спортивні майданчики, на території якихось шкіл. На мою думку, якби це мають займатися цим більше управління освіти, а не за кошти громадського бюджету робити такі проєкти. Але думаю, що в майбутньому, якби ми зараз з робочою групою думаємо над тим, щоб внести зміни до положення, бо 2020 року вже закінчується програма, дія програми по громадський бюджет. І вже зараз треба думати про те, щоб була інша програма і щоб змінювати, вдосконалювати це положення. Нагадаю, що це ми слухали Анну Ніколаєнко-Баєву, голову громадської організації Асоціації демократичного розвитку. А ми продовжуємо. Дивіться, серед проєктів бюджету участі і «Зелена сцена» на 2001 рьому заплановано 5 триденних фестивалів «Зелені сцени», які відбуватимуться раз на місяць, з травня по вересень включно. Ну і спортивні майданчики, волейбольно-баскетбольні, спортивне обладнання для зали для занять в обласному палаці для дітей та юнацтва, нові тренувальні ринги для занять боксом. Це приклади проєктів, які змагаються за перемогу в програмі бюджету участі. Привести бюджет участі у творчість складову, використовувати бюджет на фестивалі та інші творчі заходи, так пропонує Андрій Вареник, представник робочої групи з реалізації бюджету участі при Чернігівській міській раді. І давайте пана Андрія зараз послухаємо. Зміни необхідні обов'язково, вони вже на часі. Головне, що проекти подаються проекти різнопланові. Що би хотілося змінити, це розширити спектр проєктів. Тому що є вже проєкти, які подаються з рік в рік, і є певна аудиторія, яка підтримує ці проєкти, тому вони з року в рік отримують фінансування і реалізуються успішно. Але, як на мою думку, такі проєкти потрібно переводити на якесь програмне забезпечення від міської ради, наприклад. Або проєкти від комунальних підприємств, шкіл. Це дуже добре, але це теж не те, що мається на увазі під бюджетом участі на першому рівні, першочергово. І хотілося б побачити нові обличчя, нових осіб, більше молоді. Тому я вважаю, що проєкт положення, саме положення при бюджет участі, потребує змін в плані якому. Робити якісь обмеження, це дуже слово, яке я хотів вживати до бюджету участі, але більш конкретизувати учасників і перенаправити кошти бюджету участі більш у якусь творчу складову, у якісь фотозони, якісь нові фестивалі, якісь нові заходи, а не майданчики, ремонт будівель, фасадів і таке інше. Давайте продовжити нашу розмову. Дивіться, коли люди пропонують свої проекти до бюджету участі, то є великі державні установи, зокрема, школи, там працює багато людей. І є люди, які сама від себе людина пропонує щось, хоче змінити щось інакше, щоб працювало, жило, існувало у нас в Чернігові. Якось вони можуть конкурувати між собою? Структура державної установи, де працює десь близько тисячі, в школі, наприклад, чи одна особа. От як з цією конкуренцією, пані Тетяна? По-перше, я хотіла теж сказати, що ці от майданчики, бо ми вже трішки загнобили ці майданчики, я хотіла сказати, що ці майданчики спортивні, там різні, по школі, знову ж таки, чому подають ці ідеї, тому що дійсно є потреба в цьому. Але друге питання, це дійсно, що людина просто мешканець, звичайний мешканець, пересічний громадянин. А він зможе скористатися? Так, він не зможе просто конкурувати з цією школою і з тими ж батьками тих дітей, які навчаються в школі. Просто конкуренція тут нерівна. І тому, от знову ж таки, чому ми хочемо змінювати положення? Тому що ми бачимо, що на сьогоднішній день дуже багато і подається і шкіл, і таке інше, а люди
пересічні громадянини, вони якби подають свої ідеї, вона програє, тому що шансів проти школи конкурувати нема, і все, на наступний рік ніхто не подає, і ніяких там більш-менш таких креативних ідей не з'являється у людей, тому що така з'являється зневіра до взагалі до цього інструменту. Тому, власне, зміни у положенні є на сьогоднішній день на часі, і тому ми і, власне, і хочемо. Це головна така причина, чого ми хочемо змінювати положення. На початку нашої програми, перед програмою, пані Ольга, ви розповідали, як ви перевіряли функціонування цих спортивних майданчиків. Тобто в школі вони закриті, зачинені на що, замочок? Це залежить від школи, але, власне, чому ми і організували такі перевірки, вони неофіційні. Це ми, як громадська частина робочої групи, ми організовуємо їх регулярно. Але як часто ви їх організовуєте? Раз на рік ми точно перевіряємо попередніх, якби тих, хто виграв минулого року, які минулого року мали бути реалізовані. Тобто, а чому ви перевіряєте? Тобто до вас були якісь прохання, заяви, тім, що звернення? Положення про громадський бюджет не передбачає перевірку, власне, тобто вона фінансову перевірку передбачає перед фінансовим управлінням, але по якості, по відповідності оригінальної ідеї і того, що реалізується, цієї перевірки не існує. Результати ваших перевірок? Результати перевірок, ну, якщо ми говоримо по школам, це дуже сильно залежить від шкіл, але в більшості випадків сказати, що вони фактично загальнодоступні, я не можу. Є випадки, коли поставлені майданчики, які мають бути загальнодоступні, знаходяться на замку, ключ десь у завхоза чи у директора. І, звичайно, коли люди подавали ці проекти, ну, актив, вони говорили про те, що воно буде доступно для дітей, які живуть в навколишніх будинках, але по факту ці майданчики використовуються лише школою. Є випадки, гарні приклади, де ми бачили, що діти з навколишніх будинків граються на цих полях футбольних, наприклад, але в більшості випадків вони погано доступні. А найкраще, що реалізовується відповідно проєкт і факт, ну, тобто проєкт і його фактична реалізація. Це проєкт, реалізований громадськими організаціями. Пане Павле, як зробити, щоб всі були в однакових умовах? Я хотів почати з того, що закінчила Оля. У нас ми зациклилися на бюджеті участі. Є ж інші форми залучення громадян. І от якраз у нас тема бюджету участі. Так, але ви кажете про вихід. Я вам кажу про вихід. Вихід – це конкурс проєктів для громадських організацій і ініціатив. Тому які б фінансувалися теж з міського бюджету. Так, але тоді в нас є розуміння, що ті, хто пропонують якусь дію, вони і потім це будуть і виконувати. Воно насправді так вже завуальовано і є, тому що інших підрядників немає. Тому що якщо ми кажемо про зелену сцену, то зелену сцену у нас виконують тільки ті люди, які можуть це зробити, і це одна і та ж сама фактична когорта людей. І так можна назвати кілька проєктів, які такі йдуть. По дослідженнях, я знаю, там по булінгу. І це так звані м'які проєкти, розумієте? Це те, що змінює соціальне середовище. І таких проєктів насправді могло би бути більше, але завдяки тому, що у нас левова частка коштів, не знаю, там відсотків 70, здається, йдуть якраз на ці тверді проекти по майданчиках і так далі. 80 навіть, да? Тому на м'які проекти, так звані, соціального спрямування, або там, може бути, різного насправді, але це так звані м'які проекти, коли там не про будівлі, не про фасади, а про якісь зміни в суспільстві. На це грошей в бюджеті в нас немає. У нас на конкурс проєктів для громадських організацій виділяється, здається, зараз 0 гривень в Чернігові. На жаль. Він 2 роки не існує, по факту. Нагадаю, що ми говоримо в нашій студії про проєкт бюджету участі. У нас, пані Тетяна, нагадаєте, скільки там бере участь у цьому році в проєкті конкурсантів? Наскільки я пам'ятаю, то 82 проєкти. Хочу нагадати, що у студії у нас Ольга Палькова-Сєвєрчевська, представниця робочої групи з бюджету участі при Чернігівській міській раді, Павло Пущенко, експерт спілки громадської ініціативи України, Тетяна Романова, представниця робочої групи з реалізації бюджету участі при Чернігівській міській раді. Ми завершуємо зараз програму для тих, хто дивиться нас по телевізору. Ну, а повну версію ефіру ви можете переглянути на каналі Ютубу «Українське радіо Чернігівська хвиля». А з радіослухачами ми зустрінемося за декілька секунд. Прайм-вечір «Акценти». Ведуча Ірина Воробей.
Хто ті люди, які, власне, обирають ці проекти і допускають їх до голосування? Мешканці, судді. Кінцеві судді – це мешканці. Тобто робоча група, вона створена з громадських активістів, різних громадських організацій. Так, а представників в чому судді влади, сенс робочої групи? Тоді? Робоча група, вона перевіряє відповідність проєктів, власне, положенню і формальним вимогам, так. Тобто відповідність формальним вимогам, чи воно проходить по положенню, чи воно проходить, наприклад, там по бюджетному кодексу, якщо ми говоримо про цю конфлікт з обласною землею. От, тобто і більше нічим робоча група, не має права займатися. Коли... Ми не маємо впливати, наша особиста думка там про якийсь проект не може впливати на те, приймемо ми його чи ні. Тобто це важливо, комісія, робоча група не впливає взагалі-то на... Ми не визначаємо актуальність чи доцільність проекту, лише формальні ознаки. Можемо ми провести цей проект чи ні. Коли розпочнеться голосування? З 20 вересня по 4 жовтня буде проходити голосування. Кожен мешканець міста Чернігова з пропискою чернігівською може або в електронному вигляді проголосувати на сайті громадський проєкт, або прийти у пункт голосування, який також буде визначений і вже визначений, власне, на сайті міської ради буде список. Це наступне питання, де можна переглянути всі ці проєкти бюджету участі, ознайомитися з ними і як голосувати? На сайті «Громадський проєкт» знаходяться абсолютно всі проєкти, як за 20-й рік, 19-й, 18-й рік. Тобто це можна... окремий сайт, я перепрошую, так? Це окремий сайт, да. Посилання є на сайті міської ради. На цьому сайті так само відбувається і голосування за проєкти. От, там є статуси проєктів, відхилений, допущений і таке інше. Тобто можна знайомитись. Є детальна абсолютна інформація по кожному проєкту. Кошторис, опис проєкту і короткий опис. От, і, власне, на сайті Чернігівська міська рада так само є інформація про бюджет участі. І є посилання на сайт «Громадський проєкт». Пане Павле, якщо мешканці Чернігова не користуються інтернетом, які способи вони можуть проголосувати за бюджет участі? Це те, що казала Таня перед цим, тобто буде визначений пункт один. Вже визначений 10 пунктів. 10 пунктів по місту Чернігова можна прийти і проголосувати, єдине, що треба все одно мати електронний ключ, правильно я розумію? Карта, можна карту банківську. Ну, тобто все одно треба мати цей спосіб. І, ну, на мій погляд, це, в принципі, прогресивний механізм, тому що я пам'ятаю, коли ми рахували в перший рік, я був в цій комісії, теж ми рахували ці паперові бюлетені, коли були, то вони відверто були багато сфальшованих, на мій погляд. Вони були заповнені 100%. Одною ручкою, одним почерком, особливо шкільних, я це буду говорити. І такими пачками вони йшли з однаковими абсолютно знаками, що це одна людина заповнює. Для радіослухачів, що таке електронний ключ? Ну, це підписи. Електронному вигляді можна використати декілька способів ідентифікації особи, яка підписує. Електронний підпис. Да, ну, тобто це може бути електронний підпис, це може бути ID-картка для тих, у кого пластиковий вже паспорт, або банківська картка. Найпростіше через приватбанк, да. Бачите. Ну, це правда. Тобто, якщо пенсіонер має цю картку, то він може проголосувати, йому не треба витрачати час на отримання. Достатньо знайти онука, який це зробить, це дуже швидко робить. Або самому, якщо навчиться. Да. Пані Тетяно, чи перевіряли ви, дивилися за віком, які мешканці беруть участь у голосуванні проєкту бюджет участі? Чи було у вас таке соціологічне опитування? Хто ці люди? Це молоде покоління, це пенсіонери. Такого опитування не було, і не знаю, чи можна це визначити взагалі в електронному через цей сайт, чи можуть адміністратори, наприклад, порахувати, подивитись, не знаю, такої функції може бути чи ні, але все залежить від авторів проєктів. Як автор загітує, в основному автори агітують за свої проєкти, який контингент, там, які люди оточують цього автора, в основному ці ж люди і голосують. Протягом 30 хвилин ми у студії відповідаємо на запитання, яким буде бюджет участі у Чернігові. Гості програми Ольга Палькова-Сіверчевська, представниця робочої групи з бюджету участі при Чернігівській міській раді, Павло Пущенко, експерт спілки громадської ініціативи України, Тетяна Романова, представниця робочої групи з реалізації бюджету участі при Чернігівській міській раді. І робимо підсумки. Тож, яким буде бюджет участі у Чернігові, пане Павло?
Я сподіваюся, що він буде не гіршим, ніж попередній рік, але час змін настав, і сподіваюся, що в наступному році ми знайдемо якісь нові елементи, прогресивні, внесемо зміни до положення, і він заграє новими фарбами. А от, скажімо так, після участі в нашій програмі, можливо, елементи вже у вас відразу тут є, і ви можете з нами ними поділитися? Ну, ці ідеї відомі, ми вже їх обговорювали з колегами, тобто це і окремі лоти, можливо, для тих, хто, для шкіл, да, щоб вони собі між собою змагалися, більш жорсткі умови для умов доступності, от, ну, і, можливо, да, запровадження все ж таки частиною коштів для громадських організацій, які б вони самі реалізовували потім ці проекти. Ну і те ж саме запитання до пані Ольги, я звертаюся. Яким буде бюджет участі 2021? Дуже велика кількість ідей, як можна його змінити і на рівні функціоналу, і на рівні, власне, ідеї. Тобто я повністю підтримую ідеї, які поговорив пан Павло, тому що однозначно треба відокремлювати школи, спортивні школи, в тому числі якісь секції, щоб був простір для звичайних громадян, щоб вони могли подавати свої ідеї і їх реалізовувати. Тобто відділення шкіл я пропоную як зміну. І також одна з ідей, яка в мене вже давно існує, я хотіла б її запровадити, це дати можливість голосувати людям, які проживають в місті Чернігові довгий час, але не мають прописки, які платять тут податки, але не мають прописки. Це особиста моя ідея. Ну, це так. Це тому що це дуже це чесніше, але, на жаль, ми не можемо зараз, ці люди не можуть голосувати. Пані Тетяно, як підсумок нашої програми, який буде бюджет участі 2021? Ну, я сподіваюся, що бюджет участі буде більш відповідальний як з боку управлінь, які мають реалізувати ці проекти, які виграють на наступний рік, так і з боку авторів, які подають ці проекти і потім мають так само контролювати виконання цих управлінь, цих вже проєктів, або ж якщо вони самі реалізують, так само. І так само у нас от в цьому році, на жаль, ну і в минулому році спостерігаються деякі там зловживання з боку авторів, які подають проекти і закладають там або заробітну плату на цілий рік, або ще якісь от таке от фінансування, яке, ну, просто воно не ліпиться взагалі з цим проектом. Тобто люди хочуть заробити? Так. Да. Бувають такі, да. І, на жаль, такі є випадки, і от не хотілося, щоб, ну, зростала ця тенденція, і щоб люди взагалі розуміли, що це видно з першого погляду, і, власне, ми такий проєкт один, як мінімум, просто не пропустили, а декілька проєктів відправили на доопрацювання. Тобто, хотілося б побажати людям, щоб люди все ж таки хотіли такими з благими наміреннями, ну, зробити місто краще, а не, ну, не використовувати бюджет участі як заробіток собі, наприклад, на майбутнє. Мені підказують, що менше 30 секунд до кінця нашої програми. У мене останнє запитання дуже коротко. А можна використати 21 мільйон на один громадський проєкт? Теоретично можна. Тобто, якщо робоча група збереться і вирішить між собою, чи громада проголосує? Там максимальна кількість, максимальна сума великого навіть проєкту – 1,5 мільйона. Тобто, 21 ну, мільйон. Ні, це як... Теорії. Да, в теорії. Зміняти, дуже сильно міняти. Ні, по бюджету, ну, якби зараз в теорії. Не можна. Зараз не зараз можна, не в теорії можливо. А що для цього треба? Це зміна чого? Положення. Положення. Програми. А ви не розглядали, не думали на ці ідеї? Тобто замість... Це мені здається, це зменшує, власне... Плюралізм думок. Так, плюралізм. І ідей. Ідей. Тобто чим, це зменшує кількість проєктів, які виграють, значить зменшує кількість проєктів, які будуть подаватися. Тому що якщо є якийсь один проєкт-лідер, то менше, ну, тобто люди не будуть просто подавати свої ідеї. А визначити... Пані Ольга, одначе ж можливо зробити якийсь один проєкт дуже цікавий. Так, але корупційна складова в цьому момент стає дуже-дуже сильною. Ви слухали Українське радіо «Чернігівська хвиля», ми говорили про бюджет участі, значить, 82 проєкти, 34 малих і 48 великих змагатимуться за їх фінансування у рамках програми реалізації громадського бюджету. Дякую вам за розмову. На все добре. Дякуємо. Все добре. Прайм-вечір «Акценти».